У довгих коридорах і галасливих кухнях комунальних квартир народжувалися і передавалися з покоління в покоління свої легенди. Деякі вмирали разом з неординарними мешканцями, а деякі доходили до наших днів. Щоправда, вже у зміненому стані. В комунальних квартирах виросло не одне покоління радянських людей. Тут хоч не пишно та затишно. Жили ж звичайнісінькі люди, але з ними траплялися вкрай неординарні історії. У них була і своя таємниця. Була друга година ночі. У сусідів щось клацнуло. І Аделаїда Марківна прокинулася. Вона займала кімнату номер 2 разом із чоловіком Семеном Юхимовичем Пупенком. Він солодко хропів, і його дружині через це ніяк не спалося. «Ти чув, Семене?» «Що?» «Нічого я не чув. Я сплю. Відчепися». «Яке там відчепися? У сусідів за стінкою щось не те відбувається. Треба піти з'ясувати. Ти ж голова нашого квартирного комітету». Ага. «Зараз. Ага. На біса я буду з-під теплої ковдри вистрибувати. Там у них вічно щось не те відбувається. Спи вже!» І Семен смачно позіхнув і перевернувся на бік. Дружина знову почала кректати. І знову штурхонула його у бік. «Іди глянь. Треба розібратися. Ти чоловік чи ні?» «Так. Мені завтра о 6:15 прокидатися. У цій ситуації я не чоловік. Я спати хочу. Усе». Він іще раз позіхнув і продовжив дивитися сон про теплі гагри. Невгамовна, прискіплива дружина Аделаїда Марківна взяла порожню склянку і притулила до стіни, адже стіни в комуналці були не товсті, тому регулярно було чути різні звуки. Вона почала уважно прислухатися. А за стіною у сусіда, колишнього трубача Костика Бутиркіна, явно щось не те відбувалося. Було цікаво. Чийсь голос вимовив тихо, але виразно. «Нічогісінько не видно, хоч око вийми!» За стінкою були явно не сусідські голоси. Дружина почула чийсь приглушений гугнявий голос. «Тихіше ти, не гримай, Скнаро, тихо! А це точно тут? Я щось ні чорта не розумію. Хата погана, як у того твого дружка-наркомана Поречкіна, пам'ятаєш? Та пам'ятаю, пам'ятаю. Я тобі кажу, це точно тут. Я тобі мамою клянуся. Я бачив номер на дверях. Отже тут. Треба обшукати, і все буде». «Добре». Аделаїді Марківні раптом стало цікаво, що ж там такого насправді відбувається. Але виходити з кімнати і стукати до сусідів, мовляв, щоб не заважали спати, вона не наважувалася. Тому й продовжувала слухати за допомогою склянки. «Та тут якийсь чолов'яга. Дивись. Що за...» «Наче п'яний. Спати буде, як вбитий. Тихіше ти. Треба швидко все зробити і забиратися звідси, поки цей чолов'яга не прокинувся. Бо смороду буде, матінко рідна». Товариш Пупенко нічого не зрозуміла з того, що відбувається. Вона відклала стакан, невдоволено гмикнула і прилаштувалася назад до чоловіка під бік спати. Кухня була політичною трибуною будь-якої комунальної квартири. Тут розв'язували всі нагальні проблеми, проводили власні розслідування, хто з мешканців що не так накоїв. Вершили товариський суд. До того ж, найсправедливіший. Рано вранці Аделаїда Марківна насамперед послухала, що діється в кімнаті Костика. Але там уже було все тихо. Вона хмикнула і пішла на кухню, де вже поралася інша сусідка Парасковія Єгоркіна. «Доброго ранку, Іллівно. І тобі не хворіти. Чого тобі, Адо, не спиться так рано?» «Семен спати не дає своїм хропінням.
Он воно що. А ви вночі, Прасковія Іллівно, нічого підозрілого не чули у Бутиркіна Костика? У Бутиркіна? У цього мерзотника був п'ятиденний запій. Він спав як убитий. Коли ж він, прости господи, здохне нарешті? Хоч кімната його в нормальні руки перепаде. Не можна так, Прасковія Іллівно, не можна. Може, він заразом візьметься, влаштується на нормальну роботу? А вже ж, візьметься. Зараз йому пляшок би назбирати та похмелитися. Беньки свої безсоромні залити. Водить, гад, сумнівні компанії. Худобина. О, а ось і він. А що, Бутиркін, і доброго ранку вже побажати ліньки? Сказала Прасковія Іллівна. Геть ти, Костю, мізки свої пропив. Ти, до речі, свою сидушку брав? Свою, свою. Шосто, у мене номер. А що? А нічого. Минулого разу моєю користувалися твої гості, наробили шкоди. Щоб це було востаннє, зрозумів? Та зрозумів, зрозумів. Але який він добрий цей ранок. Ви чого? Мене ж... Обікрали. Обікрали? Не зрозуміла Аделаїда Пупенко. Та що у тебе можна взяти? Замитушилася Єгоркіна. Рембрандт у мене висів поруч з дверима. Вранці очі продираю, а його немає. Зник він. Ще вночі хтось з вас заліз до мене в кімнату і все там перерив. Диван зламали, собаки. Тепер ремонтувати треба. А за що? За які гроші? Пив би ти менше, Костю. Не ввижалися б тобі усякі дурниці. Що надумав? Рембрандт, диван? Та кажу вам, мене обікрали. Треба, товариші, терміново до міліції телефонувати. Бо й у вас щось наступної ночі зникне. Звісно. У нас що тут? Азовський банк? Золото зберігаємо. А у вас, Прасковія Іллівно, пригадую, свічники були в позолоті. 5 штук. От їх і можуть поцупити. Тіпун тобі на носа. Не було в мене їх ніколи. Жодних свічників. Це тобі з п'яних очей наснилося? Єгоркіна зняла закипілий чайник з плити і пішла до себе в кімнату. Презирливо фиркнула у бік сусіда п'яниці. Єдиною, хто був на боці потерпілого, була Аделаїда Маркіона. Лише вона чомусь вірила Костику. Адже товариш Пупенко під ранок чула, що щось не так в його кімнаті відбувалося. Але вона думала, що це товариші по чарці його прийшли і щось там не поділили. Вона заспокоїла Бутиркіна і подумала, що треба зателефонувати в міліцію. Хто зна? Раптом і справді вони теж в небезпеці. Тим часом у дільниці слідчий Михайло Петрович Кардаш вивчав останні статистичні дані щодо крадіжок. До кабінету зайшов підлеглий, досвідчений оперативник Федір Ферапонтіков. Бажаю здоров'я, Михайле Петровичу. Викликали? Здоров був. Викликав. Сідай. До речі, у вас сигаретки не буде? Забув купити. Ні, я ж кинув. З чого почати? Ось. Кардаш поклав перед собою аркуш з оперативними повідомленнями. «Я щойно з наради. Нам, Федоре, так би мовити, вказують на те, що у нас в районі почастішали квартирні крадіжки, а результати поки кіт наплакав. Тобто нуль. Ось остання крадіжка. Винесли техніку, магнітофон, пральну машину малютка. До квартири потрапили через квартирку. Зламу не було». Михайле Петровичу, ми перевіряли усіх наших піднаглядних, домушників, квартирників. Усіх узято на оперативний облік. Перевірено алібі, поки сидять тихо та сумирно. Ага, Федоре, але крадіжки відбуваються з певною регулярністю. Я зараз зателефоную товаришам в ДНД. Може, у них були на прикметі якісь підозрілі за останніми затриманнями? Кардаш набрав номер. Бажаю здоров'я. Майор Кардаш турбує. У нас тут справа про квартирні крадіжки. Цікавить, може, є у вас тут хтось на прикметі? Ага, що? Це за якою адресою? Слідчий відвів слухавку і сказав помічникові. Ще одна крадіжка, вскочили. Так-так, і що там зникло? Що-що? Гаразд,
Візьмемося. Кажіть адресу. Після розмови Кардаш поклав слухавку і почухав потилицю. Він показав колезі записану адресу. Ось, помилуйся. Додалася ще одна справа. Недоречно. Або доречно. Словом, треба б терміново розібратися. А що там? Що трапилося? Рембрандта поцупили. Рембрандта? Це що, прізвисько? Та де там? Це художник. Сам поки не зрозумію. Картину його викрадено. Їм телефонували з багатоквартирної комуналки номер 5. Там щось уночі неймовірне сталося. Злам. Доведеться їхати. У когось із мешканців зник цей трясця твоєї матері Рембрандт. Не розумію, у них що там, музей чи що? Це ж які гроші, якщо в купюрах можна його оцінити? Задумливо мовив Ферапонтіку. Та я й сам теж маю сумніви. Звідки там така музейна і коштовна річ? Дивно все це. Так от, нам і доведеться навідатися і зрозуміти, що там і до чого. Дивіться далі. Сищики будуть розслідувати дивну, незвичайну подію у звичайній радянській комунальній квартирі. Там сталося щось неймовірне. Крадіжка зі зламом. З повідомлення зрозуміло лише одне. У мешканця однієї з квартир швидше за все зникла картина Рембрандта. Добрий день, майор Кардаш. Оперуповноважений Ферапонтіков. Добрий день. Дуже-дуже приємно. Це я вам телефонувала, товариші. Ходімо сюди, коридором. Я зараз вам усе в точності перекажу, товариші. У нас тут таке коїться, сказала жінка і назвалася Аделаїдою Пупенко. Так, що ж сталося, Аделаїдо Марківно? Злодії, щури. У нас тут грабіжники затесалися, двері зламали і пролізли. Жах, прохідний двір, а не зразкова квартира номер 5. Ну? Обікрали нашого Бутиркіна Костянтина Львовича. Мешканець з 9-ї. Щоправда, він у нас немов кістка в горлі для усіх. Якого це Бутиркіна, не зрозумів? Раптом сполошився Федір Ферапонтіков. Це той, що на обліку в ЛТП у нас перебував тривалий час, бешкетував. Частий клієнт лінійного відділення 112 на Старовокзальній. Це він? Та, мабуть, він. Так, саме він. Чорт, а що з ним? Каже, що його обікрали. Обікрали? Ага. А де він сам? Зараз я вам його покличу. І Аделаїда Марківна побігла в коридор. Костю, Костю, прокидайся! Боже, що це? Федір Ферапонтіков скривив ніс. У комуналці тхнуло протухлою квашеною капустою і несвіжим борщем. Ці запахи дратували його. Що у них, на кожного тут по окремій плиті? Саме так, Федоре. Ти до вбиральні заглянь. Не таке побачиш. Номерні сидіння колись бачив? Ні. Це у кожного мешканця, так би мовити, своє господарство. Усе пронумеровано за номером кімнати. Так, гарно придумано. Жах. Так само, якщо звернув увагу, із телефонами така ж петрушка. Вхід один на кілька апаратів. Поки один розмовляє, інші не зможуть зателефонувати. На вхідних дверях 5 дзвінків. Кому один раз дзвонити, кому 4. Плутати не можна, отримаєш ганчіркою по голові. Такі закони комунальної квартири – суворі і справедливі. Отакої. Джунглі якісь. Відчиняй, п'янице! Бачите, що я казала? Чого кричиш? Дивіться, відчинив. А тут до тебе з міліції прийшли. Проходьте. Мене ж обікрали. Костю, ти що, це знову сів на стакан? Невже за старе взявся, громадянине Бутиркін? Пиячите? Та ж привід який. Проводжали з товаришами в останню путь нашого найдорожчого Леоніда Ілліча. Ти що, здурів? Та він же ж місяць тому відійшов у інший світ. Похорон ще по центральному телебаченню показували на весь світ.
Таку людину і 2 місяці можна обмивати, щоб земля йому була цим самим, як його, кремлівською стіною, Костю. Там його поховали. Так, а вже ж. Годі молоти всяку нісенітницю. Кажи, що в тебе сталося? Та це я у вас хочу запитати. Ви ж міліція. От і з'ясовуйте. У мене якийсь щур з однієї з наших квартир заліз вночі до мене, облазив усе і украв картину Рембрандта. Отак воно. Слухайте, Бутиркін, звідки у вас Рембрандт? Ви чого? Це на згадку від прабабусі. Її ця квартира була. Приписала вона мене сюди 25 рочків тому. Знала стара, що помре незабаром. А з чого ви взяли, що це хтось із сусідів? А кому ж іще? Ви на ці мерзенні пики подивіться, як вони дивляться на мене, так і шукають, як мене надовго до ЛТП спровадити. Здається мені, Бутиркін, що вам це наснилося. Ага, звісно. Але ви, по суті, нам нічого не розповіли. Тільки натяки і підозри. Ви когось бачили? Спав я, як вбитий. А вранці, дивлюся, жах, картину вкрали. Дверний замок зламали. Самі подивіться. Твої двері наче після війни. Гаразд, нікуди не зникай. Ми раптом що, до тебе ще навідаємося. Ну як? З'ясували щось? Поки складно сказати, напевне. Розкажіть нам детальніше, що знаєте ви? Вночі, розумієте, мій чоловік скиглій, так хропів. Я прокинулася. Чую у Бутиркіна Костика за стінкою хтось шурхотить. Може, щури? Та які щури? Голоси. Я подумала, що його товариші по чарці щось загубили, а там навпаки, начебто щось шукали. Я ще чоловікові кажу, щоб пішов гамував, а він тільки перевернувся на бік і хропака включив. Що чули? Наче двоє було. Але я не впевнена. Так, Аделаїдо Марківно, хто у вас ще тут живе? Живуть тут Єгоркіна, Парасков'я і Лівна. Була колись медпрацівником, тепер на пенсії. Наш Костя Бутиркін, сурмач він чи тромбоніст, колишній. Чоловік мій, але він на роботі, його раптом що після можна опитати. Він підтвердить. І наш товариш Прокопенко Єгор Олександрович. Прокопенко? Прокопенко? Сполошився Фарапонтіков і глянув на сищика. Прокопенко Єгор Олександрович, величина, великий постачальник, міністерський чин. Щоправда, тут він не часто буває, тільки на великі свята. Вічно в роз'їздах і у відрядженнях. Але коли він є, це свято якесь. Усі шикуються, все вирішується миттю. Бутиркін ходить по струнці і не п'є. Оце мужик, не те, що мій Семен, тюхтій. Так, Аделаїдо Марківно. А де зараз цей ваш товариш Прокопенко? Мабуть, у відрядженні. Він рано їде і пізно прибуває назад. Хочете, я вам Парасков'ю Лівну нашу покличу? Покличте. Товариш Пупенко пішла кликати. Сищики перезирнулися. Прокопенко. Ага. Прокіп. Мабуть, саме він. Який збіг? Постачальник. Звичайно. Він підозрювався у скупці валюти, золотого лому. От би нам ордер отримати Михайла Петровичу та подивитися за його відсутності стіни його кімнати. Устигнемо, Федю, устигнемо. Ну ось, Парасков'я Лівна. Охоче відрепортувала Аделаїда Марківна. Дуже дякуємо, громадянко. Ви поки можете бути вільні. Я? Так, ну, добре. Сищики почали розпитувати свідка. Але вона лише підтвердила ранкову розмову з Бутиркіним. Уночі вона спала, як вбита, нічого не чула, нічого не знає. А про Костика Сурмача ви й самі знаєте. П'яниця, та й годі. Але ж раніше який був хлопець гарний. Грав у першому похоронному оркестрі. Потім там почав випивати і покотився. Он воно як. Ну, добре. Ви до нас частіше заходьте, товариші. І не таки дізнаєтеся про кожного.
Це що, наприклад? А те, що Ада наша, Пупенко, не проти позалицятися до товариша Прокопенка. А ще заміжня. Тільки я вам цього не казала. Та невже. Цікаво. До речі, Костя, в якій мешкає у вас? У цій, як її, 9-й. А чому у нього на дверях номер 6? А я знаю. У нього все в житті на шмарклях. Може, дверима гримнув і не помітив. Відгвинтилося. Гаразд, розберемося. Спасибі вам. Та будь ласка. Так, і нам тут вже немає чого ловити. Дивна ця крадіжка Михайла Петровичу. Рембрандт. Маячня якась? Згоден? Мене зараз більше цей Прокопенко турбує. Спекулянт. Цікаво. Якщо він і був, цей так званий Рембрандт, то де він зараз? Не знаю. Ходімо, Федю. Справ ще сила селенна. Реальних зачіпок у сищиків не було. Тільки припущення і здогади. Єдиний факт, який не можна було заперечувати, це крадіжка зі зламом. Але допитати мешканців було проблематично. Вони підозрювали одне одного. І щоб розібратися в цій метушні, сищикам потрібно було шукати справжніх злодіїв. Не зрозумів. Це що ще за мазанина? Пухарю, ти за кого мене маєш? Нормальна така, шефа, старовинна дошка. 1000 карбованців на чорному ринку серед колекціонерів. За базар відповідаю. Тобі за пів ціни віддам. Адже не було там того, по що посилав. От і вкрав там, що було. Ти що, чманів? Як це не було? Я вас туди по що посилав, а ви? Де товар, мерзотники? Та не було ж товару, я ж кажу. Паштет Фомкою паркет відкрив, а там, крім дохлих мишей, геть нічого. Ось картину взяли. Як це не було? Отак. Сам підглянь. Та й взагалі не цькував нас на хату з власником. Добре, хоч міцно спав. Як це хропів? Там нікого не мало бути. Що ми тобі брехати будемо? У 6-й? Так, у 6-й. У якій же ще? Ми заходимо, а там цей п'яниця валяється. У хаті порожньо, злидні. Тільки якась дудка у нього під носом. Ви мене дуже засмутили, друзі. І таємничий замовник вийшов, залишивши злодіїв без обіцяного гонорару. Що будемо робити, Пухарю? Не знаю. Я спробую продати її. Сищики обговорювали наявні дані. Майор запитав у напарника, що у нас ще є про цього Єгора Прокопенка? Це те, що я вже говорив. Тобто золото – лом валюта? Так, бавиться. На новий строк собі, мабуть, збирає. Зрозуміло. А він в якій квартирі мешкає? У 6-й. Крадіжка сталася у Бутиркіна, але він живе у 9-й. Ви, Михайле Петровичу, згадайте, що самі звернули увагу, що номер його кімнати перекинувся. Висить на одному цвяшку. Так, отже, злодії помилилися. І насправді йшли вони до Прокіпа. А за іронією долі потрапили до цього гіркого п'яниці Бутиркіна. Можливо. І не знайшовши того, по що йшли, вкрали цю ж картину. Дивно якось. Слухайте, а що як вони спробують повернутися? Так би мовити, виправити помилку. Ми їх підстережемо і візьмемо на гарячому. Це слушна думка. З'ясуй, коли з відрядження приїжджає цей наш Прокіп? Вже з'ясував? За 3 дні. За цей час треба вжити всіх необхідних оперативних заходів. Буде зроблено. І треба, Федю, пройтися по перекупниках. Раптом ці лопухи вирішать, що це оригінал, у чому я дуже сумніваюся, і продадуть картину. Ну звідки у цього гультяя Бутиркіна Рембрандт? Це явно копія. Але чого на світі не буває? Зробимо, Михайле Петровичу. Гаразд, дії.
годинник пробив другу ночі, і у коридорі комунальної квартири з'явилися дві тіні. Вони затрималися біля кімнати Гори Сурмача і пройшли далі, у напрямку до кімнати валютника Прокопенка. Цього разу вони не могли помилитися. Паштет покрутив відмичкою, і двері піддалися. Злочинці увійшли всередину, аж тут різко спалахнуло світло. «Руки вгору! Попалися голубки?» Федір Ферапонтіков зайшов до кімнати з пістолетом у руках. «Ані рож! Руки за голову!» Спантеличені злодії підняли руки. Вони зрозуміли, що цього разу вскочили по самі вуха. Майор Кардаш перебирав розшукові картки і вголос цитував те, що самі про себе добре знали двоє затриманих. «Так, Пашеньков Павло, прізвисько Паштет. Двічі судимий, крадіжка зі зломом, повторний рецидив. Болдирів Митрофан». «Я!» – затриманий Болдирів підвівся зі стільця. «Сядь! Прізвисько Пухир. Схожі дані?» «Громадянине начальнику! Не від хорошого життями!» «Стара пісня! Ви, хлопці, відповісте мені тепер по повній!» І сищик пригрозив злодіям невдахам. «Узагалі не маєте ні сорому, ні совісті. Це ж треба у квартиру залізти!» «Та замовник наш!» – промимрив Паштет. «Що?» «Він нам усю картину олією красиво намалював. Казав, що у цього Прокіпа гроші повні мішки. Мовляв, візьмете частину собі». «А йому що?» «Йому потрібен був золотий лом і валюта». «А вона нам ні до чого. Мовляв, Прокіп не буде скаржитися. Сам під підозрою. От ми й погодилися на цю роботу. Усе одно без діла сиділи. Так, Паштете?» Павло Пашеньков тільки кивнув головою. А сищик продовжив. «Я вам, чорти, ось що скажу. Ви помилилися номером. Та ще й двічі. Перший раз завдяки випадку. Не в ту хату залізли. І другий раз, коли вирішили повторно до Прокопенка потрапити. Дурні!» «Коняка на чотирьох і та...» Сумно сказав Пухир. «Тепер, орли, точно. Опишіть свого замовника». Затримані злодії почали описувати цю людину, а детектив Кардаш тільки округлив очі, адже людина, яку вони описали, була йому знайома. Тепер його потрібно знайти і негайно заарештувати. Семен Юхимович Пупенко порався біля плити. Сірники ніяк не запалювалися, мабуть, відсиріли. Він двічі чортихнувся, Семен Юхимович спинним мозком щось нехороше відчув і обернувся. Перед ним в кухні були двоє. Майор Кардаш показав червону обкладинку. «Ви нам самі все розповісте? Чи мені за вас говорити? Тільки врахуйте, товаришу Пупенко. Щиросердне зізнання дуже пом'якшить провину». Семен Юхимович витер рукою чоло і почав говорити. Його Ада давно хотіла з ним розлучитися. А нещодавно він почав підозрювати її в зраді. Мало того, її нібито помітили в теплих обіймах цього хвацького Єгора Прокопенка. «Словом, замучила вона мене. Цього я не можу, усього не можу. Пиляє і пиляє, мовляв, тюхтій і крапка. Нічого не можу сам вирішити в цьому житті. А тут я дізнався, що цей наш Прокопенко геть не той, кого він з себе вдає. Орудує він такими справами, мало не підпільний цеховик. Словом, дай, думаю, його провчу. Зроблю справжній чоловічий вчинок. Та й Аді доведу, що я дещо в цьому житті можу. Підмовив я тих двох хату його взяти. Та що там брати, відмичкою двері відкрити і все, а навар навпіл. Ось вони й змогли потрапити не туди, куди вам було треба. Мене посадять? Це вирішувати не нам. Збирайтеся, Семене Юхимовичу». Найбільше в цій історії постраждали Гори, злодії і валютник Прокопенко. Вони отримали реальні строки, а Семен Юхимович відбувся легким переляком. Йому дали лише рік в'язниці, та й то умовно. Він розлучився з дружиною і вже сам займав свою житлоплощу.